Ты как специально, не спеши, не спеши. Серёжа, не спеши. Не спеши, я говорю, волну не давай. Юра, Юра, Юра! Юра, Юра! Дима! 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 Нет! Иди, все, Сережа. Голубов, Друцюк, Чепан. Але чекаємо офіційних технічних результатів. Суддя на зважування, будь ласка, добре витріть човен, висушіть. Одеської та Волинської області золоті нагороди. Перше місце, вітаємо з перемогою, вітаємо з призовими місцями. Успіхів у нелегкій роботі. Давайте потім ще. Лапіше, хлопці.